Українці встигли призвичаїтися до підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та електрику. Водночас їх обґрунтованість викликає чимало запитань у споживачів. Ліквідувати кулуарність у процесі тарифоутворення та розвіяти сумніви людей має Нацкомісія з регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Вона буде своєрідним державним арбітром між постачальниками та споживачами, вважають законотворці. Комісія повинна мати механізм делегувати своїх працівників в той населений пункт, де пропонується зміна ціни або встановлення інвестиційної програми, і провести обговорення з громадою цього населеного пункту. Після відправлення Верховною Радою на повторне перше читання урядового законопроекту профільний комітет розробив абсолютно новий документ. Його обіцяють вже найближчим часом винести на голосування. Найбільшу дискусію законотворців викликали принципи формування складу комісії, зупинились на компромісному варіанті. 5 членів конкурсної комісії вибирають взагалі все в Верховній Раді, причому трьох представників делегує комітет з паливної енергетики, двох представників комітет, який курує комунальні послуги. Водночас експерти радять не обмежувати комісію контрольними функціями і звертають увагу на європейський досвід. Там такі органи проводять і наукові дослідження в галузі енергетики. Якщо вона буде фінансово незалежна, буде мати кошти, вона може об'являти конкурси на дослідження тих чи інших проблем. В цих конкурсах можуть брати участь аспіранти, студенти, молоді вчені. Якщо це буде приз, так би мовити, хтось буде мати. Все це буде розвивати ту сферу, яка буде працювати в галузі регулювання і в енергетиці. Законопроект також передбачає запровадження посади енергетичного омбудсмена. Він має захистити дрібних споживачів від зловживання з боку постачальників послуг. Автори документу та експерти закликають колег та урядовців якнайшвидше ухвалити закон. У Кабміні наголошують, одним законом проблему не вирішити, тому внесли до парламенту ще кілька документів. Сподіваються, їх ухвалення підвищить привабливість об'єктів енергетики, виставлених державою на продаж. Олександр Панченко, Ігор Пльонкін, UATV.